Доброго вечора, Арсеній Петрович. Доброго вечора, наша вельми шановна глядацька аудиторія. Арсеній Петрович, я повинен сказати, що минулий ефір подивилися у нас на Ютубі, на Тіктоці, в Інстаграмі, на сайті Гордон більше, ніж 1,5 мільйона глядачів. Це безумовно свідчить про те, що люди бачать зацікавленість в тому, що ви кажете, як ви коментуєте події, які відбуваються в Україні і в світі. Багато хейтерів, але це добре, я думаю. Але більш ніж 1,5 мільйони переглядів – це серйозно. Я зараз хотів би розпочати з ситуації на фронтах. Ми бачимо, що відбувається в Угледарі, в Бахмуті, бачимо, що в Солідарі, бачимо наступ українських військ на Кремінну та Сватове. Ситуація на фронтах, на вашу думку, погіршилася для України чи покращилася? Ну, я в першу чергу хотів би подякувати глядачам, вашим глядачам, вам особисто за те, що люди дивляться. Можливо, не так все цікаво, можливо, можна більше щось розповісти. Але я розповідаю, щиро відповідаю на ваші запитання, те, що я знаю, те, що я розумію. І я ще раз хочу подякувати вашим глядачам. У вас дуже серйозне запитання, і відповім наступним чином, що станом на сьогоднішній день в першу чергу треба подякувати і відзначити українську армію і українських воїнів. Тому що техніка – це дуже добре. Ми до техніки дійдемо. Але саме важливе – це наші хлопці і дівчата, які воюють за Україну сьогодні кожен божий день. В неймовірно складних, драматичних, просто неймовірних умовах. Але наскільки ці люди, наші українські військові, наскільки вони героїчні. Щодо ситуації на фронті. Ситуація на фронті точно складна. І ви бачите всі доповіді і міжнародну пресу, і внутрішню українську пресу про те, що відбувається на фронті. Вона складна, але росіянам не вдалося нічого взяти. Вже подивіться, який не просто тиждень, а який місяць. Всі їхні плани про те, що вони там до кінця щось, до кінця місяця вони планували взяти там Донецьк, Луганськ. У них було дуже багато різного роду планів. Всі ці плани не відбулись. Тому, в принципі, можна сказати, що станом на сьогоднішній день ідуть жорсткі бої. Росіянам не вдалося просунутися по тим напрямкам, по яким вони хотіли просунутися. На даному етапі Україна готує контрнаступальну операцію, але так само і Росія готує контрнаступальну операцію. Тобто, в принципі, вже пройшло практично половини зими. І з огляду на це треба сказати, що некоректно говорити стабілізація фронту, але коректно сказати про те, що зараз лінія фронту практично знаходиться в тих же межах, в яких вона була декілька тижнів тому. Тому складно, але те, як борються наші військові, ну, це заслуговує на саму-саму найвищу світову повагу. Справжня битва відбулася за леопарди, за танки, і Абрамси в тому числі. Ми бачимо, що і Сполучені Штати сказали, що будуть Абрамси. І Німеччина сказала, все ж таки будуть леопарди. А інші країни надають леопарди. Скажіть, а чому Шольц так впирався? Це тиск Росії? Це точно не тиск Росії. Ми з вами це минулий раз обговорювали, і сьогодні можна вже чітко зрозуміти, що відбулося. В першу чергу відбулася безпрецедентна подія, коли президент Сполучених Штатів Америки, фактично знову очоливши лідерську позицію, з нього взявши на себе відповідальність, заявив про те, що Сполучені Штати нададуть Україні М1 Абрамс танки. Я думаю, що це
навіть не думаю, я переконаний, що це були події, які всі пов'язані. І, скоріш за все, президент Сполучених Штатів мав розмову з канцлером Німеччини і мав розмову з президентом Франції. Чому? Тому що французи так само заявили про те, що вони готові до постачання танків. І думаю, що ця розмова була навіть набагато глибша, і вона була в форматі Рамштайна про те, хто і скільки танків дасть Україні. Нагадаю, що головнокомандувач Збройними силами України говорив про необхідність 300 танків. Зараз мова йде про те, що начебто узгодили пакет, вже перший пакет, загалом 100 танків. Тому ті чутки про те, що Німеччина очікувала рішення Сполучених Штатів Америки, вони по факту підтвердилися. Хоча і сама Німеччина в низці коментарів казала, що ні, ми самостійно будемо приймати це рішення. Чи добре це, чи погано, Дмитро Ілліч? Це дуже добре. Чому це дуже добре? Це дуже добре, тому що НАТО, країни НАТО і весь вільний світ продемонстрував, що вони здатні утримувати єдність. Фактично НАТО пройшло тест. Тест на те, чи можуть вони самостійно приймати рішення про надання спільно не просто оборонювальної, а наступальної зброї для України. І прикладіть туди, тобто у нас є і легкі так звані танки, і важкі танки, такі як Леопард і як Абрамс, і французький тип танків. Це означає, що в принципі НАТО продемонструвало Путіну, що його сподівання на розкол всередині НАТО не справдились. І це демонструє те, що з чого ми взагалі починали рік тому? Ми починали стінгери, ми починали НЛО. Навіть не було дискусії про патріоти. А сьогодні не те, що патріот є, а сьогодні вже прийнято рішення про те, що важка зброя прийде до України. Я переконаний, що будуть наступні рішення. І наступні рішення – це, звичайно, далекобійна артилерія, це, звичайно, далекобійні ракети і це, звичайно, винищувач. Тобто ви припускаєте то, що будуть в Україні атакамси? Я переконаний в тому, що далі з кожним тижнем, з кожним місяцем наші західні союзники будуть постачати все більше і більше зброї. Я не виключаю взагалі питання надання далекобійної зброї. Ну, міністр оборони Німеччини каже, що про передачу Україні винищувачів не може бути й мови. Ми знову повертаємося до того, а що говорили там рік, два чи три роки тому, чи після того, коли взагалі розпочалась війна, адже війна розпочалась у 2014 році. У 2014 році тоді фактично наші західні союзники боролись з тим, щоб подати не наступальну, а так звану нелетальну оборонювальну зброю. Ну це такі дефініції юридичні. Тому що всі переживали про те, щоб не налякати Росію або не спровокувати Росію. Про перехід якихось червоних ліній. Цей наратив уже взагалі сьогодні не на порядку денному, тому що Путін і ця імперіалістична дика держава, вони перейшли вже всі червоні лінії. І yeah. світ це чудово усвідомив. Які ще ці червоні лінії? Більше того, Путін сам малює червоні лінії, сам їх переходить. І сам їх рухає. Знаєте? Тому, в принципі, і минулий раз ми з вами говорили, що це не те, що виправдання, але це дуже велика-велика машина, я маю на увазі, на наші союзники. І кожна країна складно приймає рішення, тому що це рішення і внутрішньополітичне. Адже погляньте по Німеччині. По Німеччині опитування різні. І так. Сказати про те, що весь німецький народ аплодує прийняттю рішення про постачання танків «Леопард» для України, це буде неправда. І об'єктивно, що німецький уряд буде орієнтуватися так само на свої соціальні очікування, так само на свої опитування. Але я тут прихильник зовсім іншого підходу. Мій підхід наступний. Опитування бувають різні. І якщо ти політичний лідер, то ти повинен іти до свого народу і переконувати в правильності прийнятого тобою рішення. Тому що рішення про надання танків в першу чергу вигідно і самій Німеччині. Чому? Скажу чому. Мова, перше і ключове, мова йде про безпеку. Про безпеку Європейського Союзу і НАТО. Якщо, не дай Бог, чого не станеться, в Україні будуть
проблеми на полі бою, і якщо, не дай Бог, Росія буде продовжувати наступальну операцію, то я вам можу точно сказати, що тоді бюджети Німеччини і країн-членів НАТО на оборону треба подвоїти або потроїти. Тому, інвестувавши в Україну, постачаючи зброю для України, вони з одного боку, наші союзники, найближчі союзники, зменшують власні військові витрати в стратегічній перспективі. Цікаво. Звичайно. З іншого боку, вони забезпечують для себе безпеку. Ключове, вони стоять на правильній стороні історії. А правильна сторона історії – це вони допомагають країні, яка захищає себе. Вони допомагають країні, яка захищає світовий порядок. І наостанок декілька вам дав цифр з економіки. Компанія, яка виготовляє танки «Леопард», вона називається «Rheinmetall». Вже в минулому році акції цієї компанії виросли більше, ніж на 20%. І якщо ви подивитесь повністю на весь оборонний сектор країн-членів НАТО, середньостатистично за минулий рік на 21% виросли всі акції, тобто, ну, капіталізація, скажімо так, військових компаній. Чому? Тому що допомога Україні – це означає військові видатки. Військові видатки – це означає збільшення виробництва зброї. Збільшення виробництва зброї означає більше інвесторів в ці компанії. Тому тут навіть є економічна складова, але ключова сама складова – це взагалі боротьба за права і свободи. Ключова – це на чому цей світ стоїть. Цей світ здатний себе захистити від злочинців і від цього вбивця Путіна, чи не здатний? Він демонструє, що здатний. Бачите, як ви цікаво розповідаєте. Я про це не чув. Я думаю, що навіть «Хаймарс» піднявся добре, да? Компанія, яка випускає «Хаймарс». Там всі попіднімалися. І американські компанії Lockheed Martin. Тобто от загалом, а зараз, коли було прийнято рішення про постачання танків в Україні, от побачите, яким чином зразу зростуть акції цих компаній, які виготовляють танки. Плюс, так само американці ж прийняли рішення про суттєве збільшення виробництва снарядів 155-го калібру. І це все одні ланцюжки. Це великий геополітичний ланцюг і економічний ланцюг. І в рамках прийнятого рішення по допомозі України, це допомога і самому Заходу. І це захист і України, і самого Заходу. Захід пробудився, Дмитрович, Захід пробудився, Захід спав. Треба чесно визнати, що Захід з моменту спіча Путіна з 2007 року, де Путін сказав чітко в Мюнхені, так, це, вони думали так, що він жартує. І вони думали, що з ним можна домовитися. Вони думали, що, ну, все-таки Росія, вона, можливо, колись буде частиною європейської системи безпеки, європейської спільноти. Росія стала ключовим елементом світової небезпеки. І його завдання ж не тільки захопити Україну, і він не змінив це завдання. Це завдання він не змінив. Його завдання взагалі розвалити весь Захід. Хаос. А Путін розуміє, що Захід прокинувся? Я думаю, що він не тільки це розуміє, а він це дуже чудово бачить. І ви ж подивіться по їхнім заявам. Вони, в принципі, навіть не знають, як реагувати. Ну, спочатку вони розповідали про те, що патріоти, вони там щолкать будуть. Ну, да, щілкуни, щілкунчики. Ну, ось. Потім вони розповідали про те, що танки – це для них також не страшно. Ну, я думаю, що краще спитати от всю ту масу, яку вони відправили, ці мобіки, чмобіки, ось, все це гарматне м'ясо, яке відправлено на фронт, їхню думку запитати. Вони бояться леопардів чи не бояться? Вони бояться хаймерсів чи не бояться? Але я вам хочу сказати, що росіяни також стали адаптовуватися. І цих потвор не можна недооцінювати. І я прошу це всіх зрозуміти. Я дуже прошу це всіх зрозуміти. Це надзвичайно серйозний ворог. І те, як б'ються наші проти цієї армади, ну, це ж взагалі історія таких прикладів на пальцях знає. А після Другої світової війни історія не знає жодного такого прикладу.
Арсеній Петрович, вчора, в п'ятницю, 27 січня, стаття в Bloomberg вийшла. Я хочу процитувати кілька і положень. Вони пишуть, що Путін може планувати наступ на лютий-березень. І вони пишуть, що техніка не встигне надійти. Техніка, яку повинні надати зараз і Сполучені Штати, і Європа. Далі, заява Білого Дому вчора, 27 січня. Розгортання Абрамсів займе багато часу. Вашингтон-Пост вчора, 27 січня. Будуть проблеми з логістикою при постачанні танків. Ну, тривожно. Ви привели приклад Блумберга, де вони кажуть про те, що буде атака. Є ще одна думка, яку опублікував Wall Street Journal, про те, що так, вони готуються до атаки, але на даний момент в них немає сил і засобів для того, щоб провести повномасштабну атаку. Я скажу свою думку. Моя думка наступна. Путін, перше, Путін не змінив жодного плану. Друге, для Путіна це особисте виживання. Третє, це особисте виживання для всього його злочинного оточення, яке не хоче попасти в Гаагу, а їм саме туди. Або під новий міжнародний трибунал, який буде створений. А ви побачили про те, що фактично вже вся Велика Сімка говорить про необхідність зміни правового порядку в світі. І про те, що треба створити міжнародний трибунал. Тому, в принципі, для них іншого варіанту, особисто для Путіна, ніж збирати сили, і якщо він збере ці сили наступати, я не бачу. А для нас іншого варіанту, ніж збирати сили, швидше, якмога швидше провести тренування українських військовослужбовців, якмога швидше отримати всю цю військову техніку, якмога швидше зробити ударний кулак і контрнаступ, і відповідно відбити свої території, не існує. І наш спільний порядок денний з нашими західними союзниками є незмінний. Ключова річ, на що ми повинні з вами звернути увагу. Тому що є дискусія про те, скільки буде війна. Ніхто не знає, скільки буде війна. Я відношуся до тих, які не один раз сказав, що на превеликий жаль, вона швидко не завершиться. І ми повинні подивитися по датам. Що означає взагалі для Путіна війна проти України? У нього ж так звані вибори в 24-му році. Да. Ну, там немає виборів, там є призначення президента, але це імітується начебто вибором. І коли кажуть, як змістити Путіна, є різні версії. Для мене, якщо Україна в 2023 році зробить максимально на полі бою, якщо Україна розпочне і успішно проведе контрнаступальну операцію, це може бути початком кінця Путіна саме у 24-му році. А про 23-й ви вже не кажете. Я вам кажу про 23-й. Кінець Путіна в 23-му році. Ви знаєте, якщо в 23-му році буде проведена успішна контрнаступальна операція, то йому вже хана і в 23-му році, тому що тоді Росія і тоді вся ця злочинна російська верхушка, вони будуть приймати якісь рішення. Да. Їм треба міняти тоді цю вже таку підстаркувату конячку. Тому що як тоді продавати російському народу этого побідітеля? І я думаю, що це усвідомлення є у всьому світі, що в принципі для нього це або повна політична і там про фізичну смерть ми не знаємо, і відповідно політична смерть всього його оточення. Ось, або їм тоді треба змінювати людину, яка буде очолювати цю злочинну імперію в 2024 році. Тому від нас дуже багато залежить. Оце реальний механізм, це взагалі це реальна ситуація, чи може бути змінено злочинне керівництво путінської Росії. При таких обставинах так однозначно. Ну, я знову... І він це розуміє, розумієте, Дмитрович? Він ж то це дуже добре знає. Да.
Ну, я знову посилаюся на Bloomberg, вони пишуть: Путін готується воювати роками. Чи витримає, Арсеній Петрович, економіка Росії цю війну роками? Те, що він готується воювати роками, немає сумнівів. Жодних сумнівів. І те, як він себе поводить, те, що він там розповідає, я навіть подивився, знаєте, як то кажуть, загидую, але я спеціально подивився його зустріч з там московськими студентами якогось студентами, да, московського університету. Ну, по-перше, сама побудова цієї зустрічі, ну, це взірець нацистсько-гебелівської пропаганди. Попідбирали там якась, ну, молодь, якийсь з Луганська, ну, я його по-іншому, ніж потворою, не назву, йому там 20 чимось років, да. Ти ж був народжений в Україні, ну, ти ж, твоє ж тут коріння, тобі взагалі, ну, не те, що совісті, як ти потім з цим будеш жити? Ми ж все рівно в Луганськ повернемося. Ми ж повернемося в Луганськ. Але до чого я вам це веду? Потім хтось там з Севастополя. Тобто це означає, що вони навіть таку зустріч роблять в форматі пропаганди. Пропаганди і підготовки свого населення, постійної підготовки. Від самих старих до самих малих, до довгого затяжного конфлікту. Чи витримає економіка Росії? Станом на минулий рік економіка Росії витримала краще, ніж очікувалося. Але ми говорили про те, що санкції – це не вимикач світла. Знаєте, що раз включив і все зупинилося. Санкції працюють вдовго. І от що зараз відбувається? Той же Bloomberg опублікував дані про те, що на минулому тижні обсяг експорту нафти Росії впав на 22%. Це перше. Друге. Хтось це там суттєво. Це суттєво. Звичайно, ну, п'ята частина. Угу. Ми не можемо сказати про те, що буде через 2-3-4 тижні. Я зразу так само тут хочу сказати. Чому? Тому що обсяги споживання нафти будуть багато до чого прив'язані. В тому числі вони прив'язані до того, як буде себе поводити китайська економіка. Китайці локдаун зняли? Зняли. Всі зараз очікують про те, що якщо китайці зняли локдаун, значить будуть більше виробляти. Будуть більше виробляти, будуть більше споживати. Це може вплинути на обсяги споживання? Може. Але тут ключова річ, а тепер за скільки споживають російську нафту? Якщо вони в бюджет заклали $70, а гуляє сьогодні ціна від 35 до $45. Трошки є велика різниця. Да. Тобто навіть в сьогоднішньому варіанті мінус $25 від прогнозних показників. А це їхня ключова стаття доходів. Тому ми будемо спостерігати, але те, що Захід не просто запровадив санкції, а і вже остаточно для себе усвідомив, що Захід буде жити без російських вуглеводнів. Має ще одне підтвердження. Тому що Газпромбанк, це ж взагалі була священна корова Газпромбанк. Да. Це була ключова контора, яка отримувала фактично всі гроші від реалізації вуглеводнів. Він вимкнутий з Свіфта. Свіфт – це міжнародна світова платіжна система, яка дає можливість Газпромбанку розраховуватися з усіма клієнтами, ну, в першу чергу, в доларі США, тобто в ключових резервних валютах. Вже все. Обрізавши Газпромбанк, це для мене не просто питання фінансових операцій. Це для мене питання остаточного стратегічного рішення, яке прийнято Європою і Заходом. Ми будемо жити без російських вуглеводнів. І дивіться, половина зими пройшла. Uh-huh. І навіть погляньте, до речі, ще така цікава річ, я вам скажу. Ну, ціни ж на газ природній, вони ж були просто жахливі. Да, да. Долітало $2,500 за тисячу кубічних метрів. Причому різко піднялися вони, пам'ятаєте? Ну просто, неймовірно. Да. І всі уряди наших західних союзників почали приймати рішення про запровадження фактично адміністративного регулювання цін. Що неправильно, але у них населення, їм треба зробити все для того, щоб їхнє населення менше постраждало фінансово-економічно від цієї вепонізації. Це називається, знаєте, коли з газа зробили зброю. Тому що у Путіна все зброя, в тому числі і газ.
Так от я подивився на цифри німецької економіки, наприклад. Адже німецька економіка, вона ж як жила? Німецька економіка жила за принципом дешевих енергетичних ресурсів з Росії. Це був один із ключових конкурентних переваг німецької економіки. І тому будували Nord Stream 1, Nord Stream 2, потім оцей Ostpolitik була, це східна політика Німеччини по відношенню до Росії. А потім була ще одна геніальна ідея про те, що через торгівлю ми знайдемо з Росією шляхи порозуміння. Ну, наторгували. Наторгували так, що газ 200 вилетів до 2,5. Yeah. І, в принципі, всі очікували, що німецька економіка, так як вона найбільш залежна від російського газу, що вона найбільше впаде. Так ви ж подивіться на стан німецької економіки. У них приріст економіки за минулий рік, чистий приріст, 40 мільярдів доларів. Тобто, це означає, що навіть такий енергетичний шок, який отримали німці, станом на сьогодні вони справились. Друзья, добрый день. Вот такая у нас обстановка. Видите, света нет. Опять спасибо нашим русским, в кавычках, братьям, чтобы они горели в аду, за все, что они для нас сделали хорошего, в кавычках, опять-таки. Вот сейчас сижу, подписываю для своего магазина мерча Гордон Шоп книжки. Вот уже, видите, вот такая лампочка у нас. Вот такая, видите, как на батареечках. Вот уже 9 книжек подписал. У меня осталась 10-я одна, вот такая вот, видите. Сейчас буду подписывать, чтобы видели, как это происходит, и знали, что это подписываю я, а не кто-то за меня. Я всегда делаю все сам. Сейчас я вам покажу. Вот видите, вот так раскрываюсь. Вот так вот делаю. Неудобнее было. Сейчас за что-то зацеплю красиво. Так, за планшетик. А что делать? Приспосабливаемся. Человек такое животное, что ко всему приспособится. Сейчас вам покажу, как я буду эту книжку подписывать. Вот так видно будет, да. Вот видите, как-то так. Всех победим, всех одолеем. Слава Украине! Арсеній Петрович, генерал Міллі казав, що Росія втратила вже 188 тисяч військових. 188 тисяч. Це навіть... Це вбитими, пораненими. А, це з пораненими. No. Розумію. Росія хоче ще підсилюватися, да, ще набирати мобіків. А скільки взагалі м'яса може набрати Путін, наскільки він може розраховувати і скільки йому не шкода буде кинути в горнило цієї війни? Йому взагалі нічого не шкода, тому що він свою шкіру мерзенну рятує. Тут треба дивитися реально на їхній так званий людський ресурс, або точніше на ресурс саме цього гарматного м'яса. Нагадаю, що він заявив, що офіційно вони збільшують армію до 1,5 мільйона. Але все, що вони говорять офіційно, це як завжди брехня, але факт залишається фактом. Вони будуть набирати максимум, скільки вони можуть набрати. Тому що це ж складається в його так звану військову стратегію. А його військова стратегія – це війна на доволі тривалий час. А війна на тривалий час потребує і матеріальних, і людських ресурсів. Тому очікувати, плюс, ну, у них багато просто населення. У них 130 мільйонів. І були ж різні оцінки, про те, що скільки вони можуть зібрати так званого свого мобілізаційного резерву. Ну, мова йде про мільйони. Що нам робити, якщо вони зберуть цей резерв? Битися. Так само, як і б'ємося далі. У нас просто взагалі немає ніякого іншого варіанту.
На нашому боці Захід, на нашому боці західна техніка, на нашому боці фінансова підтримка, на нашому боці вся світова політична підтримка, на нашому боці санкції, на нашому боці саме основне – правда. Правда і справедливість на нашому боці. А той, хто бореться за правду і справедливість, завжди перемагає. Арсеній Петрович, мене дуже бісить пан Орбан, угорський лідер. Ви не один, Дмитро Ілліч. Ну, така мерзенна особа вже. Ну, така мерзенна. Я хочу зачитати зараз вам декілька цитат його виступів. Ну, він каже, що у війнах росіяни традиційно слабші на початку, але пізніше їх неможливо зупинити. Далі. Він каже, завдання Росії перетворити Україну в руїну, в Афганістан. І далі, якщо наступний майбутній весняний виступ росіян буде успішним, країни-члени НАТО повинні будуть розглянути відправку військ в Україну. Що він верзе, скажіть? Він ще там одну сказав річ дуже важливу. Він сказав, що Україна – це нічийна територія, як Афганістан. Значить, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан є троянським конем в Європейському Союзі і в НАТО. Це перше. Друге. Він заявив про те, що він на правильній стороні. Щось він там таке сказав. Угу. Я хотів би уточнити. Ця правильна сторона де знаходиться? На Заході чи на Червоній площі? Третє. Він фактично повторює всі російські наративи. Ви ж навіть вслухайтесь, як він це говорить. Тобто, він хизується навіть тим, що каже. Він повторює тези російської пропаганди. Четверте. Ну, якщо там була у нього фраза, да, що Путін хоче перетворити Україну там на руїну. На руїну, да. В Афганістан, да. Так хай скаже Віктор Орбан, а що він особисто і його уряд зробили для того, щоб це не сталося. Крім того, що його сіярто їздить як по свячену воду в Москву. І крім того, що вони підписують контракти з росіянами на постачання вуглеводнів. І крім того, що він блокував, і переконаний далі буде блокувати, рішення про виділення Україні мільярдів макрофінансової допомоги. А тепер давайте з вами вернемося на декілька років назад. Ви пригадуєте, що у нас були протиріччя з Угорщиною? Да. По яким питанням? Був прийнятий закон України про освіту. Вони просто, ну, на люстру скакали про те, що Україна прийняла неєвропейський закон. Друге. Був прийнятий закон України про мову. Вони були на тій же люстрі разом. З приводу того, що там Україна когось утискає. По-перше, це повна брехня. Жоден з цих законів не утисняв і ніколи не буде утисняти угорців, які проживають в Україні. Тому що це українці. Як Україна може притискувати своїх же українців, хоча вони угорського походження? Але які наративи спільні? Так це ж один-один. Пам'ятаєте, що Москва розповідала? Про мову, про освіту, про культуру. Це ж перехресні речі. Да. Апогеєм цього всього було, апогеєм, це коли Угорщина заблокувала спільну комісію Україна-НАТО. Це ж він робив. Я вже не кажу про те, що Угорщина, яка межує з Україною, могла би логістично допомогти Україні отримувати зброю, могла логістично допомогти Україні тренувати українських військовослужбовців. Да. Так яку ж сторону тоді історії пан Орбан зайняв? Ганебну сторінку історії, яку розпочав Володимир Путін? З ким тоді угорський уряд? З Європейським Союзом, який виділяє, до речі, мільярди на Угорщину? Мільярди.
з правами і свободами, з членами НАТО чи з ворогами Європейського Союзу, ворогами НАТО і ворогами України. Реакція Міністерства закордонних справ правильна. І я пригадую, що і Зеленський так само публічно виступав. Але в першу чергу з Орбаном повинні розбиратися всередині Європейського Союзу і всередині НАТО. Тому що, розумієте, тут же ж треба такі речі треба жорстко пресікати. Будуть дивитися інші. Пролізло чи не пролізло, пройшло чи не пройшло. Таке не може пройти, тому що не на цих принципах був заснований Європейський Союз. А як ви гадаєте, Орбана Росія купила, чи він просто є КДБшно-ФСБшною консервою? В мене, знаєте, якісь паралелі такі по ньому взагалі, по особистості. Я зустрічався з ним. Я не знаю, чи це надивився фільмів про Муссоліні, чи книжок прочитався. Чи це спроба побудувати якусь пародію путінської Росії чи лукашенківської Білорусі на теренах Європейського Союзу? Ну, це недостойна поведінка лідера європейської країни. І тут не може бути іншого визначення. Тут не можна ні між крапельками, не можна займатися політичною проституцією. Тому що мова йде про життя мільйонів українців. Мова йде про світову безпеку. І мова йде про те, яке твоє місце в історії. До Тіто йому точно далеко. Навіть якщо його з Бросом Тіто зрівнювати. Ну що, ребята, зараз я вам покажу, з чим треба пити чай. Вот смотрите, что у меня есть. У меня в руках птичье молоко, Гордон в шоколаде. Это вкуснейшее птичье молоко. Ничего лучше в своей жизни я не ел. И вот у меня в руках зефир Гордон. Поверьте мне, ничего лучше в своей жизни я не ел. И это правда. Вот посмотрите, они у меня на тарелочке. Вот они, птичье молоко и зефир. Вот такая красота. Теперь смотрите, что у меня есть. У меня есть чашечка. Обычная вроде чашечка, вот я ее ставлю, беру чайничек и наливаю в чашечку. А теперь будем смотреть, что будет происходить с этой чашечкой. Я наливаю кипяток. Наливаю. Смотрите, что же с ней будет происходить. Ой-ой-ой, что с ней уже происходит, посмотрите. Вот она, чашечка. Кто-то там проявляется. Мне кажется, это я. Отлично, уже проявился. И теперь смотрите. Вот конфеточки. Ну. Не, ну это бомба. И вот зефирчик. Это две бомбы. На здоровье, ребята. Вікторія Нуланд зробила заяву, що міжнародний трибунал для військових злочинців може з'явитися вже до літа. Це обнадійлива заява, пані Нуланд. До речі, ви ж знайомі з нею добре. Давно ви з нею спілкуєтеся? Так, дуже давно, ще з 2014 року. Що, як ми вже говорили, вона один з топових ключових американських дипломатів. І взагалі сьогодні весь Білий будинок і президент Байден, адже президент Сполучених Штатів знає Україну, я думаю, найкраще з усіх світових лідерів. І весь Білий будинок, і Державний департамент, і Рада національної безпеки і оборони – це люди, які дуже добре знають Україну. І це люди, які дуже добре знають Росію. Це люди, які дуже добре знають, що таке була холодна війна, як себе поводила тоді радянська Росія. І вони сьогодні чітко усвідомили про те, що путінська Росія не те, що не відрізняється від радянської Росії, а стала ще більш агресивна, стала ще більш небезпечна для всього світу.
Тому так, ну, ці люди знають, що говорять, і я хочу окремо ще раз сказати, що Байден, як завжди, не підвів. А скажіть, чому Вікторію Нуланд, в якої, до речі, є одеські корені, так ненавидять в Росії? В неї, здається, навіть була заборона на в'їзд в Росію. Її ненавидять в Росію по одній простій причині. Тому що вона все знає про Росію, все знає про Путіна. Як і, ну, багатьох серйозних американських дипломатів. Щодо її заяви про міжнародний трибунал. Я думаю, що ця заява лежить в площині не тільки позиції Сполучених Штатів Америки. Адже міжнародний трибунал і взагалі нова система правосуддя по відношенню до агресора повинні відбутися. Чинна правова система не дає можливості притягнути до кримінальної і до фінансової відповідальності Володимира Путіна і інших військових злочинців. Це вже встановлений факт. І як рішення Європарламенту, так і заяви наших американських друзів і партнерів говорять про одне. Іде серйозна розмова про те, як створити систему міжнародного трибуналу для переслідування Путіна і військових злочинців через кримінальний процес, і яким чином запровадити систему фінансової відповідальності Росії. Адже за різними оцінками, дивіться, оцінок вже дуже багато про те, скільки заарештовано коштів. Ну, була заява про те, що в Європейському Союзі 38 мільярдів доларів. Якщо сісти подивитися загальні обсяги коштів, які були в публічному просторі, то там мова йде про сотні мільярдів доларів. Про сотні, я підкреслюю. Це як суверенні активи Російської Федерації, так і так звані активи путінських олігархів. І для того, щоб ці активи не просто арештувати, а конфіскувати і передати на відновлення України, повинна бути створена відповідна правова рамка. І зараз і американці, і Велика Сімка активно працюють над тим, щоб правильно створити нову правову справедливу систему, де ті, хто вбивали, де ті, хто вчинили акт агресії, де ті, хто займаються тортурами, хто роблять фільтраційні табори, а це Росія і російські військові злочинці, понесли відповідальність. А і другий етап, і заплатили за це. Адже Світовий банк, це ж вони ще в минулому році дали цифру, що втрати України вже сьогодні сотні мільярдів, і загалом треба 350 мільярдів доларів. Так це старіші оцінки на відновлення України. А де ж ці гроші брати? Їх повинен заплатити той, в першу чергу, хто почав війну. А це Росія. Арсеній Петрович, свого часу ще ваш уряд створив антикорупційну систему. Я це пам'ятаю добре. Зараз, ну, всіх хвилює корупційний скандал в Міністерстві оборони. Жахливий корупційний скандал. Я пробую вгамувати трошки свої емоції, тому що мене рве на частини просто від усвідомлення того, що під час війни яйця та інші продукти для наших військових, згідно з офіційними цифрами Міністерства оборони, коштують набагато більше, ніж ті ж самі продукти в магазинах, в простих магазинах. Скажіть, будь ласка, а як в цих умовах поводити себе журналістом? Щоб не наврочити, щоб не, знаєте, щоб не зробити гірше країні. Як взагалі висвітлювати цю тему крадіжок, корупції в Міністерстві оборони? Чи треба про це взагалі казати? Тому що можуть сказати, ну, всі розмови про корупцію на руку Росії, тому що Захід буде дивитися і казати, та у вас там така корупція, що ж ми вам будемо гроші давати, що ж ми вам будемо зброю давати, якщо ви корупціонери? Де тут межа? Можна сказати, що питання складне, а можна сказати, що питання просте. Чому воно з одного боку просте? Якщо є факти корупції, а вони є, за це повинні нести відповідальність. Чи є механізми, які здатні притягнути до відповідальності тих, хто крадуть в час війни? І в час війни, і не в час війни.
Звичайно, є. І ще раз нагадаю, було створено Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з запобігання корупції, Вищий антикорупційний суд. Тобто вся фактично і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Вся ця вертикаль, якої ніколи не було в Україні. І ми це почали робити з 2014 року. І я вам скажу, це було дуже непросто. Повірте мені, не під великі аплодисменти голосувалося в залі. Я це кажу так, як це було. Але ці політичні рішення були прийняті. Ну, згадайте хоча б політичне рішення про електронні декларації, які зараз, до речі, ніхто не показує. Угу. Ну, це ж стосувалося всіх членів парламенту, всіх членів уряду. Я завжди нашим європейським друзям і американським друзям кажу, от візьміть з нас приклад, у вас же немає такої системи електронного декларування, як в Україні. Тому перше, корупція повинна бути покарана, тому що непокаране зло завжди повертається. І те, що вже зараз всі ці антикорупційні органи почали робити свою роботу, це єдино правильний шлях. Друге. Чи повинна преса про це говорити, чи ні? Преса – це свобода слова. Свобода слова – це одна із ключових основ демократії. Базова основа. Ну, повірте, коли я був прем'єр-міністром, воно ж, знаєте, як сидиш в кріслі, воно ж дуже, не дуже приємно, коли пишуть. А з собою треба справитися і задати запитання. Якщо написали, це дали тобі можливість діяти, чи ти просто це будеш сприймати, якщо правду написали, я окремо скажу. Чи це ти просто там, чи образився, чи ще щось. Тут не до образ, мова йде про долю держави і про відповідальність перед державою. Я можу привести приклад з світової історії. В 1971 році така маловідома газета, називається New York Times, опублікувала дані, це були таємні дані, я підкреслюю, дані, з Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки про проходження війни у В'єтнамі. І тоді це був неймовірно великий скандал адміністрації Ніксона, адміністрації президента Сполучених Штатів. І журналіста, і людину, яка передала ці документи, він був контрактником, він працював контрактником, їх потягнули до суду. А ви ж просто зважте, що це 71-й рік, це скільки років пройшло. Тобто тоді питання державної таємниці було зовсім інше, і питання національної безпеки. А в Сполучених Штатах там взагалі жорстко з цим, надзвичайно жорстко. Їх не посадили, їх виправдали. Тому робота журналістів – говорити правду. Робота влади, отримавши цю інформацію, правильно реагувати. Робота правоохоронних органів – не чекати журналістських розслідувань, а діяти. Тепер щодо загальної ситуації. От що, для мене було велике переживання два. Перше, як прореагують всередині українці. І друге, як прореагують наші західні союзники. Я почну з реакції наших західних союзників. І про що от ви сказали, згадали про Вікторію Нуланд. Вона давала, ну це у них свідчення називається, але ну, виступала перед Сенатом Сполучених Штатів Америки. І вона там заявила, що українська реакція і реакція президента Зеленського абсолютно правильна. І це є свідченням того, що Україна на шляху боротьби з корупцією. Тому що якщо би не було реакції, повірте мені, ми би таку отримали іноземну пресу, що хай Бог милує. І це точно грає на боку на руку росіян. Внутрішня складова. Внутрішня вкрай важлива. Люди хочуть справедливості у всьому. У всьому. А зараз настільки загострено відчуття цієї справедливості, що будь-яка неправильна дія або недодія буде дуже багато коштувати. Тому іншого шляху, ніж вскривати, викоріняти, переслідувати і ставити запобіжники, не існує.
Зрозуміло, що зараз, що росіяни будуть грати яку балалайку. Росіяни будуть грати балалайку, от бачите, бачите. Ну, ані ж варують. А наша сьогоднішня місія і наш порядок денний. Корупція існує. Це факт. Вона існує не тільки в Україні. Це факт. Корупція в часи війни – це верхній злочин. Це факт. Але ця корупція не покривається ні президентом, ні урядом, ні правоохоронною системою. І ті, хто несуть відповідальність за злочинні дії, ті повинні бути не просто звільнені, а ті повинні нести кримінальну відповідальність відповідно до закону. Тому, в принципі, станом на сьогоднішній день реакція була правильна, і треба усвідомити, що зараз ніхто просто так нічого прощати не буде. Арсеній Петрович, до Києва таємно прибув з візитом директор ЦРУ. Він зустрівся з президентом Зеленським. І як я пов'язую наступні події, після цього почався в українській владі справжній зорепад. Багато людей, які були на посадах, їх просто викинули з цих посад. І ще після візиту директора ЦРУ до Києва прибули люди спеціальні з Вашингтона, які будуть дивитися, як розподіляються фінанси і зброя, яка надходить до України. Ви ці події пов'язуєте чи ні? І з чим пов'язаний тоді цей зорепад в українській владі? Ну, ми в минулій передачі говорили про непублічний візит директора Центрального розвідувального управління, але у нас же постійний йде діалог, і маса високопосадовців Сполучених Штатів Америки, і не тільки Америки, ви ж подивіться, скільки до нас президентів приїжджає, скільки до нас прем'єрів приїжджає. Тобто, ну, це частина постійної дипломатичної роботи, яка відбувається між Україною і нашими західними союзниками. Це перше. Друге. Чому пішла активна, в тому числі, боротьба з корупцією? Ну, по-перше, призначили антикорупційного прокурора. По-друге, очікується призначення, ну, обрання директора НАБУ. Нагадаю вам, що там іде обрання так по складній процедурі за участі конкурсної комісії, яка складається з наших міжнародних партнерів, половина цієї конкурсної комісії. Тобто це, ну, додає прозорості. І це така, знаєте, ну, початка легітимності, я би сказав, яка завдяки цьому закону дає можливість говорити, що ці органи, ну, отримують незалежних керівників. Третє. У нас же прийнятий макрофін. Ну, що таке макрофін? Це Європейський Союз дає гроші Україні. Вже перших 3 мільярди дали. А наступних 15 мільярдів, там є чіткі умови. Під що нам дають 15 мільярдів? В тому числі під внутрішні реформи. І один з ключових пунктів там, в цих внутрішніх реформах, це що? Це боротьба з корупцією. Тому все це вкупу склалося. І об'єктивно, якщо крадуть, ну, повинні нести відповідальність. І наші союзники гроші на те, щоб крали, давати не будуть. Тепер подивіться, що зробила уряд Сполучених Штатів. От у мене тут є, я якраз на телефоні, зараз якщо знайду. Значить, вони оголосили про гарячу лінію. Гаряча лінія. Так, гаряча лінія генерального інспектора. Ого! Так. Коротко вам розкажу, що це таке. Значить, гаряча лінія генерального інспектора, де громадяни України мають можливість звернутися на цю гарячу лінію генерального інспектора по наступним складам злочинів: корупція, сексуальна експлуатація чи наруга, шахрайство, розтрата коштів, зловживання, неналежне керування і торгівля людьми. Що таке генеральний інспектор? Значить, генеральна інспекція іде, вони призначили, ну, запропонували генеральну інспекцію від наступних органів. Це Державний департамент Сполучених Штатів. Ну, для глядачів це як у нас Міністерство закордонних справ, тільки це ще більше за обсягом Державний департамент США. Це Міністерство оборони Сполучених Штатів. І USAID – це агентство з міжнародної допомоги Сполучених Штатів. В кожній з цих установ в США
Є генеральний інспектор. Генеральний інспектор – це незалежний аудитор, який не залежить від міністра, який не залежить, ну, від міністра, від державного секретаря чи від секретаря оборони, це у нас як міністри. І він здатний провадити розслідування по відношенню до будь-якого міністерства. Так от тепер ці генеральні інспектора мають прямий доступ до української інформації і будуть допомагати українській владі з одного боку і разом з своїми відомствами не тільки розслідувати факти можливих зловживань, але і викорінювати, і вживати заходів, щоб цих зловживань не було. Чому ще зробили це Сполучені Штати? Ну, ви знаєте про те, що зараз Палата представників Сполучених Штатів Америки, вона республіканська. І це абсолютно правильний крок Білого будинку у відповідь на критику окремих членів республіканської партії про те, що не так використовуються українські, вибачте, американські гроші в Україні. Я вже не кажу, я про якусь там Росію взагалі мовчу, да, тому що всі будуть брехати. А тут була критика, було запитання. Що зробив Білий будинок? Білий будинок пішов на випередження, сказав, ми самі за прозорість, і ми разом з українською владою перевіримо все і відзвітуємо про все. Це відбирає аргументи у тих, хто не хочуть допомагати Україні, і це вже буде відбирати аргументи через 6-7 місяців, коли той обсяг допомоги, який виділений Україні американським конгресом, завершиться, і треба буде проводити наступне голосування на наступний бюджетний рік. Тому, в принципі, це дуже серйозні кроки були зроблені сьогодні американським урядом. Ну, нам вчитися в них, демократії, вчитися. Уявіть собі, у чинного президента Сполучених Штатів Байдена вдома проходять обшуки. Це можна так, собі уявити? Дмитрович, це ще одна ознака демократії. Зумієте? Да. Тобто, що показали американці? У колишнього президента були обшуки, у президента Трампа. Да. Були обшуки, пов'язані з чим? Вони були пов'язані з тим, що він не повернув, відповідно до закону, таємні документи. Да? Президент Байден сказав, я готовий до повністю відкритого діалогу з ФБР, там ФБР проводило обшуки. У мене також є ці документи, але я сам сказав, що у мене є ці документи, приходьте до мене додому і шукайте. І вони прийшли до нього додому і провели обшуки. Це ознака демократії. Я вам точно можу сказати, Україна також була, є і буде демократичною країною. Буде. По-іншому, сюди ніхто не буде давати гроші. По-іншому би Україні не допомагали. По-іншому Україна не стане членом Європейського Союзу. По-іншому Україна не стане членом НАТО. По-іншому українці не будуть жити. Українці це довели не однією революцією і сьогоднішньою своєю боротьбою проти диктатури. Адже українці сьогодні борються за демократію. Коли виголошують красиві промови, знаєте, там, от, треба боротися за демократію і так далі. Воно звучить красиво, а як це показати? Так Україна показала про те, як вона бореться за демократію з 14-го року. І Україна з 14-го року показала, як вона бореться за європейські цінності. Я їздив тоді по європейським столицям і казав, ваші громадяни під прапорами Європейського Союзу борються за свободи Європейського Союзу? Не завжди. А ми боремося. Арсеній Петрович, наші західні друзі мені сказали, що є в них докази того, що топ-персони української політики нагрівали український бюджет на десятки мільйонів доларів. І скоро про це дізнається українське суспільство. Будуть гучні звинувачення і гучні посадки. Топ-топ-топ українських чиновників. Вам про це щось відомо? Мені буде відомо тільки з повідомлень засобів масової інформації, як уже було повідомлено, про відставки. І так само з повідомлень, які будуть надходити від відповідних антикорупційних органів, про те, які підозри кому вручені з тих осіб, які наживалися на армії, тих осіб, які вчиняли корупційні злочини в такий драматичний, складний час для країни. Ну, це точно такі буде.
Там такі прізвища, я навіть називати їх не хочу, але ви припускаєте, що таке може відбутися? Так, я припускаю, що таке може відбутися. І тут так дуже серйозно припускаю. Дивіться, ще скандали тижня, що закінчуються, це Микола Тищенко в Таїланді та Юлія Тимошенко на пляжі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Що ви з цього приводу думаєте? Я думаю, з цього приводу наступне. Я не хочу коментувати по прізвищам, а я прокоментую загалом. Політик – це людина, яка повинна нести відповідальність за свої дії. Політик – це людина, яка повинна відповідати критеріям. Політик – це людина, яка повинна усвідомлювати, що якщо він пішов в політику, то він під отакенною лупою. А політик в сьогоднішній Україні, яка воює і стікає кров'ю, все, що я наговорив, повинен помножити не на 100, а на 1000. На 1000. І як потім дивитися людям в очі? Хоча б про це треба подумати. Тому мені видається, що те, що стосується в першу чергу от, депутата цього від «Слуги народу», ну так це рішення треба було давно прийняти. Йому це, зірка, було... це зірка депутатського корпусу «Слуг народу». Це не просто депутат, це зірка. Та якби тільки він один. Але знову, тут знову, я ж знову повертаюся, розумієте, до реакції. Ви зрозумієте тут ще одну дуже важливу річ. Межа складна. От у вашому запитанні навіть по корупції, вона ж складна межа. З одного боку, не розхитати ситуацію, нам ще тільки зараз цього не вистачало. А з іншого боку, не можна покривати злочини. І тому для того, щоб ця межа була проста, ще раз повторюсь, там, де злочин, його треба розслідувати. Там, де робота журналістів, її треба робити. Там, де політична відповідальність, її треба нести. Іншого рецепту просто не існує. І тоді і всередині країни ми будемо сильні. І на зовнішньому фронті у нас буде повна підтримка. Це єдиний можливий рецепт. Арсеній Петрович, Таїсія Повалій, народна артистка України, зірка української естради, яка зараз перебуває в Росії, я цитую, вона назвала напад Російської Федерації на Україну своїм порятунком, а Путіна – людиною, яка рятує світ від нацизму. Вам не моторошно від цих зізнань? Ні, мені не моторошно. Мені бридко, вона потвора просто, от і все. Ну, це просто, це не те, що нижче людської гідності. Там, значить, гідності немає. Для того, щоб було нижче чи вище, то треба мати хоч якусь людську гідність. Ось, і таких, повірте мені, таких до біса. Таких дуже багато. Ось, це навіть не пристосуванці. Це навіть не поліцай. Це просто якісь потвори в людському образі, які не мають ні честі, ні совісті. Вони вже давно не мають батьківщини. Ну і вони точно за такі речі повинні мати кримінальну справу. Пригожин, який є фундатором і головним організатором цього злочинного угруповання «Вагнер», написав, що в Росії треба відімкнути YouTube, тому що росіяни дивляться Гордона та інших українських лідерів. Ну, по-перше, я вас з цим вітаю. Я бачив, до речі, цю заяву. Да? Він вас там особисто вітав. І російські ЗМІ пишуть, що Ютубу в Росії залишилося працювати не більше місяця. Що ви про це думаєте? Ну, я думаю, що це продовження російської путінської стратегії по ізоляції Росії. По повній ізоляції Росії. І їм же треба одурманювати остаточно і так одурманений народ. А так вони включили YouTube, побачили Гордона, а Гордон спілкується з їхньою аудиторією російською мовою, їм зрозумілою, і говорить ті речі, про які не говорять ні на одному каналі.
Те саме відбувається і з іншими людьми, які виступають. Тобто це у них залишилося, я скажу, єдиний доступ взагалі до правди. Все інше – це сюр, це оксюморон, це брехня, це Геббельс, це жах повний. І тому об'єктивно, що Путін таким чином знищує залишки, взагалі залишки хоча б якоїсь свободи, це не свобода слова, залишки правди. Путін знищує залишки правди в своїй країні. Тому що він знає, що правда для нього – це смерть. Він її дуже боїться. І те, як вони пішли проти там дисидентів, вони ж позакривали всі телеканали, запровадили кримінальну відповідальність, всіх саджають, ось, всіх залякують, і тепер всіх переслідують. І тепер залишився єдиний канал, єдиний доступ – це YouTube. Ну ось, в принципі, я взагалі не виключаю, що вони повністю виключать весь YouTube. Я вас зараз здивую. Сотень тисяч людей, які дивляться ваше інтерв'ю, з мільйонів вже інтерв'ю вийшло чимало. Дуже-дуже-дуже багато людей з Росії. Тобто вас хочуть слухати, дивитися в Росії, щоб знати правду, українську правду. Вони просто, напевно, українську мову хочуть вивчити. Ось. Я думаю, що багато українців. Ви не забувайте, скільки українців в Росії, які добре знають українську мову ще. І вони хочуть слухати українську правду. Ну, ці люди залишаться тепер без всього. Ну, я вам скажу відверто. Доля Росії в руках російського народу. Ось. А ми з вами спілкуємося не для Росії, ми з вами спілкуємося для України. Ми з вами спілкуємося для українців, які, на превеликий жаль, слухайте, 8 мільйонів людей виїхало. Ну, да. Це катастрофа. І я вірю, що прийде час, що вони повернуться. І тому, коли ми з вами говоримо, ну, я так, знаєте, уявляю, да, от наших українців, нашу мільйонну аудиторію, яка по всьому світу, для того, щоб вони чули, ну, що відбувається, для того, щоб вони мали ще одну додаткову точку зору. А що в Росії? Це хай російський народ там вирішує. От. Правда, у них ще ні разу не виходило вирішити. І тому я знову повертаюся до тези про те, що майбутнє Росії залежить від перемоги України, як і майбутня безпека світу. На карту поставлено настільки багато, що на даному етапі світові історики ще навіть не усвідомлюють, які тектонічні зміни відбуваються в світі завдяки тому, що Україна бореться за свою незалежність. Арсеній Петрович, на цьому можна і ставити крапку. Я вам дякую за змістовну розмову і слава Україні! Героям слава! Дякую, Дмитро Ілліч. І ще раз хочу подякувати всіх ваших глядачів. Дякую. Дякую.